вашого комфорту. Натуральні кулінарні добавки торгової марки «Еко» поліпшують якість виробів, роблять їх пухкішими, надають їм тонкого смаку і свіжого аромату. Торгова марка «Еко» – вибір кожної родини. Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов і я професійний кухар. Сьогодні ми з вами приготуємо яблучний тарт-татен, який ідеально підійде для ваших коханих та для солодкоїжок. Розпочинаємо! Для приготування яблучного тарт-татену нам потрібно 3 десерт є солодким, тому кількість цукру не жалійте. Висипаємо на сковорідку і починаємо на невеликій температурі його підігрівати. Паралельно знімаємо шкірочку з яблук. Яблука ріжемо у вигляді дольок. Цукор вже злегка карамелізувався, можна викладати яблука. Зверху кладемо кілька шматочків вершкового масла. Зверху посипаємо сушеним тимяном. Він ідеально поєднується з карамеллю та яблуками. І розкатаємо невеликий шматочок листкового тіста. Трішки борошна для посипки. Скалка. Вирізаємо коло завдяки тарілочці. З допомогою виделочки робимо кілька дирочок. Накриваємо яблука. І відправляємо в духовку при температурі 180 градусів на 20 хвилин. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для приготування яблучного тарт-татену. Подавайте цей десерт для ваших коханих з ложечкою улюбленого морозива. Вам смачного та хорошого дня! У пошуках спецій хоробрі моряки відкривали нові світи, робили великі географічні відкриття. Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури. Спеції «Еко» – вибір кожної родини. Софіони – краще від природи для вас та вашого комфорту.